Завдання, які стоять сьогодні перед нами, я би їх описав декілька, і стратегічні, і тактичні. Розпочну з тактичних завдань, і це відповідальність кожного члена Кабінету міністрів і нашої парламентської коаліції. Нам треба створити робочі місця, нам треба залучити інвестиції, не дивлячись на всі складності, які сьогодні є в країні. Не дивлячись на те, що військова операція під керівництвом Російської Федерації далі продовжується проти України. Але ми живемо в тих реаліях, які ми маємо, і ми їх зараз не можемо змінити. Ми робимо все для того, щоб російські війська прибралися з української території, але на іншій території України, яку контролює Україна, а це більше 90%, ми повинні навести лад і порядок, і залучити інвесторів, створити робочі місця, поступово наповнювати бюджет і підвищувати соціальні стандарти для українців. Для того, щоб залучити інвесторів, ми робимо першу велику інвестиційну конференцію у Сполучених Штатах Америки, це 13 липня. На цій інвестиційній конференції очікується близько 150 керівників найбільших американських компаній. І я звертаюсь до міністра економіки з тим, щоб організувати на належному рівні проведення інвестиційної конференції. Значить, на цю інвестиційну конференцію поїде голова Фонду державного майна України, на цю інвестиційну конференцію з презентацією плану приватизації. І вкотре наполягаю на тому, що повинна бути проведена прозора приватизація декількох об'єктів, показова, конкурентна, де з одного боку ми залучимо кошти іноземних інвесторів, а з іншого боку ми дамо можливість іноземним інвесторам побачити, що правила в країні змінилися. Що приватизаційні конкурси робляться не під українських олігархів, а під справжні іноземні компанії, які готові вкладати гроші, які готові розвивати українську економіку і які готові створювати робочі місця. Також на інвестиційну конференцію поїде голова Державної фіскальної служби з презентацією плану як реформування фіскальної служби, так і реформування в цілому податкової системи. І на інвестиційній конференції ми оприлюднимо план податкових змін щодо енергетичного сектору країни, так як стратегічна мета держави через 10 років позбутися енергетичної залежності. І ті складні реформи, в тому числі і в тарифоутворенні, які ми проводимо сьогодні в країні, мають одну мету – бути абсолютно енергетично незалежною державою. Мати власний газ, мати власну нафту, споживати якомога менше енергетичних ресурсів, запровадити енергоефективність і таким чином зменшити як і рахунок для населення України по житлово-комунальним послугам, так і збільшити власний видобуток і власну енергетичну незалежність країни.